Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадь. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадь. Літо 1945-го. І 17 днів, які назавжди змінили хід історії людства. Гітлерівська Німеччина ось уже 2 місяці як переможена. Але що робити далі? Як діяти з нацистськими злочинцями та як остаточно перемогти Японію? Всі ці питання собі ставив прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль ще в середині травня. Більш того, він розумів, що діяти треба швидко, бо Радянський Союз з кожним днем вкорінюється та нав'язує свої правила тим країнам, які щойно звільнив від гітлерівців. Тож Черчилль пише листа своєму американському колезі, президенту США Гаррі Трумену. Містере президенте, протягом наступних 2 місяців будуть вирішені найважливіші питання для світу. Очевидно, їх мала вирішити традиційна трійка – лідери країн-союзниць – США, Британії та СРСР. І для цього потрібна була нова велика зустріч на зразок тих, що відбувались у Тегерані та Ялті. Але де зустрітись цього разу? Йосип Сталін був непохитний. Звісно, слід зібратися у Берліні – столиці переможеної Німеччини. Тож представники СРСР взялись організовувати нову конференцію. Але швидко зрозуміли – в Берліні це ніяк неможливо зробити, бо місто лежало у руїнах. Зрештою, вирішили провести зустріч за 30 кілометрів від німецької столиці – в історичному місті Потсдам. Воно вціліло значно краще, а ще там був затишний палац – резиденція останніх німецьких імператорів Гогенцолернів. Резиденцію, що мала 176 кімнат, совєти переобладнали на свій лад. Німецькі фрески перефарбували, повісили малинові штори, привезли червоні меблі. А у центральній вітальні встановили величезний круглий стіл, за яким і мали відбуватись найважливіші переговори. Також на галявині перед палацом висадили червоні квіти герані, звісно ж, у формі зірки. Також для учасників конференції підготували кілька десятків будинків у місті. 3 найпросторніші дістались Черчиллю, Сталіну і Трумену. З їхніх вікон відкривався вид на місцеву річку та ліс. Однак пізніше представники посольств жалілись на комарів. А от американська делегація взагалі бідкалась через проблеми з водопроводом. Незважаючи на деякі незручності, житла все ж були комфортними та неушкодженими. Але виникає питання – звідки взялись всі ці будинки? Невже вони просто стояли пусткою та чекали гостей? Звісно ж, ні. У більшості випадків радянська влада їх агресивно захоплювала, мешканців виселяла, а от їхнє майно або грабували, або ж просто викидали. Таким чином радянська влада вирішила житлове питання. Але й не забула про харчування. На території біля Потсдаму було створено декілька ферм і також окремо вирощували овочі. З побутовими питаннями впорались. Подбали і про безпеку, бо як-не-як в одному місці зібрались 3 найвпливовіші людини у світі. Наприклад, Сталіна завжди оточувало 6 співробітників НКВС, за якими радянського керманича майже не було видно. А от у Трумана в розпорядженні було 4 представники ФБР. Також радянська влада дозволяла делегаціям перебувати тільки у певних районах міста. Якщо хтось відхилявся від дозволеного маршруту, то його майже одразу зустрічали автоматники. Більш того, радянська влада заарештувала та вивезла майже всіх мешканців міста, начебто з питань безпеки. Але існують думки, що місцевих вивезли для того, аби вони не розповіли іноземцям про звірства радянських солдатів. Взагалі, Потсдамська конференція мала стати великим святом. Адже найстрашніший спільний ворог – нацистська Німеччина – переможена. І справді, на початку настрій був піднесений. На спільних вечерях, які по черзі влаштовувала кожна делегація, лунав сміх та музика. Але з кожним днем ставало все важче. Просто посеред перемовин посаду прем'єр-міністра втратив Вінстон Черчилль. Його замінив дещо збентежений своєю перемогою на парламентських виборах Клемент Етлі.
Але найголовніше і найгірше – це те, що учасники конференції не могли дійти згоди у багатьох питаннях. Наприклад, Сталін вважав, що Радянський Союз зробив найбільший внесок у перемогу над ворогом, тому не хотів іти ні на які поступки. Я не можу зрозуміти цього чоловіка. Ми тут цілих 17 днів, та за 17 днів можна вирішити що завгодно. Зрештою, союзники таки домовились про розподіл Німеччини, відновлення Польщі та продовження війни проти Японії. А ще зрозуміли, їхній співпраці настає кінець. Пройде трохи менше як рік, і у Фултоні вже під час своєї знаменитої промови Вінстон Черчилль констатує: у світі почалось нове протистояння, цього разу між США та СРСР. Воно увійде в історію під назвою «Холодна війна».